Сьогодні в програмі: чи можна вагітним вживати роли та суші? Хто має здійснювати підготовку до школи? Чому діти починають боятися та що з цим робити? Поради спеціалістів. У минулій програмі ви дізналися, що при надії варто зменшити спілкування з котами, адже ті полюбляють сиру рибу та м'ясо, в яких дуже часто паразитує токсоплазмозом, і хвора кицька ненавмисно може заразити свою вагітну господарку. Дают пороки развития плодов. Это является одной из грознейших торч-инфекций, которые мы обследуем перед беременностью или при ее возникновении. Особенно острые формы токсоплазмоза крайне опасны для развития беременности. Это страдает зрительный анализатор, то есть зрение, гидроцефалия мозга, очень частые поражения, вот нервные трубки, очень частые поражения, когда токсоплазмозом женщина заражена. Виникає питання, а чи можна вживати роли та суші? Ці японські страви стрімко увійшли в наше життя, а під час вагітності більшості жінкам частенько хочеться чогось незвичайного. Там ведь используется не природная рыба, а такая рыба, ставковая, выращенная. А в ставках кормят рыбу чем? Комбикормом, где антибиотиков в очень большом количестве имеется. Токсоплазма, конечно, как все живое, боится антибиотиков. Каждый хозяин, который выращивает вот этих рыбин на промышленные продажи, он, конечно, с комбикормом вносит и прививки этим рыбам вносятся, и антибиотики вносятся, и все-все. Как цыплят защищают, так и рыб. Поэтому в тех, по-моему, рыбах, я так думаю, которые используются для таких вот сырых блюд, наверное, вряд ли что-то будет. Багато закладів харчування пропонують суші та роли в своєму меню. Та лікарі радять не купувати готові страви, а робити самостійно. Заморозьте рибу перед використанням на 24 години. Личинки паразитів гинуть при заморожуванні. Також нешкідлива риба, що пройшла теплову обробку. Соєвий соус не представляє загрози здоров'ю, а ось імбир і васабі вживайте з обережністю. Імбир може спровокувати алергію, а васабі – викликати печію. Та і взагалі, є багато різновидів цих страв. Більшість – без використання риби. Діти швидко ростуть. Здається, зовсім недавно переступили поріг дитячого садочка. А через якусь мить вже потрібно починати підготовку до школи. І так хочеться, щоб перший рік навчання залишився в пам'яті малюка приємним спогадом. Батьки завжди хвилюються, як вчитиметься дитина, чи стане цей період в житті сім'ї радісним, веселим, чи, можливо, будуть виникати труднощі. Все це залежить від підготовки сім'ї та дитини до нових умов. Чим краще підготовлений організм дитини до змін, пов'язаних із навчанням у школі, тим краще вона впорається з можливими проблемами. Готовність дитини до систематичного навчання – це той рівень розвитку дитини, завдяки якому навантаження не будуть надмірними і не призведуть до порушення здоров'я. Доведено, що в дітей, не готових до навчання, досить довго відбувається адаптація. Адаптація – це пристосування до нових умов. Зокрема, у них значно частіше виникають труднощі навчання не лише в перший рік навчання, а й надалі. Хто ж має здійснювати цю підготовку – батьки чи вихователі? Досвід показує, що ніякий дитячий заклад не може повністю замінити сім'ю, сімейне виховання. У дитячому садочку дітям прищеплюється багато корисних навичок. Але якщо заняттями дитини не цікавляться, не оцінюють їх в сім'ї, не дають належного значення, не заохочують до старанності, дитина теж починає ставитися до них недбало. Не прагне працювати краще,
виправляти свої помилки і врешті-решт долати труднощі. Багато батьків помилково вважають, що підготовка до школи – це щоденне зубріння літер і цифр або ж придбання шкільного приладдя. Обов'язково дитина повинна мати навички адекватної поведінки в громадських місцях, уміння підтримувати рівноправні стосунки з однолітками, готовність підкорятися інтересам і правилам в групі. В дитячому садочку різними видами декоративно-прикладного мистецтва розвивають моторику. Але ж і ви можете долучитись та прискорити процес готовності руки до письма, показуючи дитині театр тіней. Навчіть малюка відображати різних тваринок. Шестирічна дитина дуже емоційна. Почуття панують над усім її життям, додаючи йому особливого забарвлення. Коли близькі, дорослі, люблять дитину, добре ставляться до неї, визнають її права, вона отримує емоційне задоволення. Тобто дитина має почуття впевненості, відчуває почуття захищеності. В цих умовах розвивається життєрадісна, фізично та психічно активна дитина. Виховуючи і навчаючи дитину, слід пам'ятати про те, що не можна перетворювати заняття в щось нудне, нецікаве, нав'язане дорослими і непотрібне самій дитині. Спілкування з батьками, у тому числі і спільні заняття, повинні доставляти дитині задоволення і радість. Шановні батьки, пам'ятайте, діти – це дзеркало життя своїх мам і тат. Як у краплі води відбивається сонце, так і в дітях відображається духовне благополуччя мами, тата. Відчувати страх – це цілком природна реакція пізнавання навколишнього світу. Якщо з 3 до 5 років діти бояться темряви, чудовиць під ліжком, замкнутого простору і самотності, то до 6-7 років ці страхи змінюються і лише збільшуються. До 3 років вони чувства страху в основному не відчувають. Коли дитина пізнає світ, коли дитина розуміє, що можна, що не можна, де буде больно, де опасно, тоді дитина відчуває ці чувства, і у нього з'являються определені грані в поведінні. Тоді дитина веде себе по-другому. І страхи дійсно допомагають батькам в якійсь степені, да, сохранити здоров'я, сохранити якісь моменти, да, життєві неприємності. Вот. Но если этих страхов очень много, это, ну, скажем так, разрушает ребенка и наоборот, ну, не сопутствует к развитию, не сопутствует к психологическому комфорту. У домашніх умовах до позбавлення страху краще підійти творчо. Можно провести ритуал. Для этого нужно краски, карандаши, цветная бумага, либо просто белый лист бумаги. Нужно попросить ребенка, чтобы он перенес все свои чувства, все свои эмоции и тот образ страха на лист бумаги. Головне, не розповідайте, як все повинно бути на цьому малюнку. Не підказуйте колір і величину. Коли робота буде готова, нехай порве на шматочки, спалить або ж просто викине у смітник свій перенесений на папір страх. Якщо дитина боїться собак або яких-либо животних, потрібно подружитися з цим животним. Потрібно з допомогою других животных, либо выбрать позитивного животного для ребенка, попробовать вместе с вами наладить контакт с этим животным, держа ребенка либо на руках, либо обнимая его. То есть вы даете поддерживающий посыл ребенку, даете ощущение поддержки и защиты. Но ребенок должен пообщаться с животными. Начните даже с тех животных, которые, ну, совсем безобидны. Например, улитки, рыбки. У будь-якого страху є своя передісторія.
Чаще всего дети боятся животных, а в частности собак, от негативного опыта с общением с животным. Возможно, собака хотела подружиться с ребенком, либо ребенок с собакой. И внезапность, то, что собака прыгнула, гавкнула, испугала ребенка. И поэтому ребенок воспринял з чувством страха цього животного. Така ж сама причина інших страхів. Наприклад, якщо дитина на відпочинку боїться вчитися плавати, не потрібно змушувати. Ви можете відвести ребенка в плавбасейн к опытному тренеру. Ведь тренера, которые занимаются с детьми, они не просто педагоги, они и психологи. И потихоньку, скажем так, понемножку вводить ребенка без страха в эмоциональный комфорт. И это очень поможет ребенку справиться со своим страхом. Причин появи дитячих страхів дуже багато. Та найчастіше ми, батьки, самі є винуватцями появи більшості з них. Чаще всего родители прибегают к такому способу, воспитания и ограничения поведения ребенка, пугая его. Но опять же таки, вы искусственно вводите страх своему ребенку на подсознательном уровне. Вы знаете, на мой взгляд, жизнь научит ребенка вести себя правильно. И ребенок сам поймет по вашему поведению, по вашему примеру, в детском садике, в школе, что можно, а что нельзя, где опасно, где нет. Лучше всего поговорите с ребенком, ведь разные способы есть убедить ребенка о правильном поведении. Опять же таки, помощь нам может прийти различные рассказы, определенные развивающие мультфильмы, сказки, жизненные истории. Если ребенок вас слышит, он обязательно вас поймет. В інтернеті на різних форумах є багато порад, як позбутися дитячого страху. Та все це суто індивідуально. Те, що допомогло одній дитині, іншій може нашкодити. Обращайтесь к специалистам, психологу, психотерапевту і повірте, що професіонал поможе відкоректувати поведение ребенка і справитися зі страхом.